О 10:15 ранку в судовий зал Ленінського районного суду під вартою заводять Георгія Полонського. Чоловіка підозрюють у побитті відеооператора Дениса Руденко, який помер у реанімації, не пройшовши до тями. На засідання прийшла і потерпіла мати померлого Тетяна Руденко. Розгляд справи розпочали об 11:20. Слухається кримінальне провадження по обвинуваченню Полонського Георгія Сергійовича, обвинуваченого у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 121 та частиною 1 статті 263 КК «Україна». Сторона потерпілих, підозрюваного та прокурор висловили свої клопотання. Також у залі суду був присутній адвокат Катерини Руденко, дружини померлого Володимир Костенко. Представник дружини померлого попросив клопотання з приводу зміни статусу потерпілої з Тетяни Руденко на неповнолітню доньку Дениса Меланію 2016 року народження. Представницею дитини у справі має стати її мати, на що нинішня потерпіла Тетяна та її адвокат Яніна Мільгевська дивляться негативно. Суддя розглядав клопотання близько 2 годин. Суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити. Клопотання захисника підозрюваного Юрія Варави про зміну запобіжного заходу відхилено. Питання адвоката Костенко задовольнили. У задоволенні клопотання захисника адвоката Варова Юрія Юрійовича про повернення обвинувального акту прокурору відмовити. Нічого ж не закінчено, процес іде, будемо далі добиватися справедливості. І що можу сказати? Більше нічого не можу сказати. Дуже все печально, дуже все нехорошо. Моя думка, що вина доведена повністю. Ми прикладемо для цього всі зусилля, щоб довести до судді нашу позицію. Адвокат підозрюваного давати коментар відмовився. Суд прийняв рішення тримати під вартою підозрюваного Георгія Полонського ще на 60 діб без одночасного внесення розміру застави. Підозрюваний і надалі в залі суду говорить, що не винен. Наступне засідання призначене на 3 січня 2020 року. Ірина Яременко, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».